Їхав машиною, при собі мав боєприпаси. Їх виявили у водія на Майневичині. Правоохоронці зупинили автівку поблизу села Прилісне. Виявилося, що керманич везе патрони. Патрулюючи поблизу села Прилісне на Камінь-Каширщині, працівники сектору реагування патрульної поліції зупинили легковий автомобіль. Під час поверхневого огляду рюкзака 41-річного водія поліцейські виявили та вилучили 31 патрон. Вилучені патрони скерували на дослідження. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 263 Кримінального кодексу України.